США закінчили місію в Афганістані. Україна продовжить евакуацію і після 31 серпня. Новий штам, нова хвиля. На Західній Україні стрімко зростає кількість хворих на коронавірус. Гірший за сумнозвісну Катріну. Ураган Ейда наробив лиха на південному сході США. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Один український військовий загинув на сході країни минулої доби, ще двох поранено. Обидва бійці у стані середньої тяжкості. У штабі повідомили, що один із армійців підірвався на вибуховому пристрої. Минулої доби ворог здійснив 11 обстрілів, атакував на Луганщині. Поблизу Новозванівки противник вів вогонь із заборонених мінометів 120-го калібру, а також протитанкових ракетних комплексів та гранатометів. Три ворожих обстріли зафіксували сьогодні зранку. Біля Новозванівки противник знову застосував 120 міномети, а поблизу Широкиного та Нью-Йорку – гранатомети та великокаліберні кулемети. ООН звернулася до Росії через зникнення людей у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, представники міжнародної організації закликали припинити незаконну практику насильницьких зникнень і покарати винних. Також випадки в ООН зафіксували 43. Це 39 чоловіків і 4 жінки. Усіх їх катували, щоб змусити давати свідчення проти себе чи інших. Також в організації звернулися до Росії з умовою з'ясувати долі всіх людей, зниклих безвісти в Ордло з 2014 року. Володимир Зеленський прибув до Вашингтона з дводенним візитом. Зустріч із президентом США Джо Байденом відбудеться завтра. Зокрема, обговорюватимуть безпеку, реформи та боротьбу з корупцією в Україні. Сьогодні у програмі української делегації 8 зустрічей, зокрема, з представниками Міністерства енергетики та оборони США. 2 вересня Зеленський відвідає Каліфорнію. Українців з Афганістану евакуюватимуть і після 31 серпня. Таке повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. За його словами, до них досі надходять запити про вивезення з країни. Наразі посольство в Таджикистані уточнює дані людей, їхню кількість і місце перебування. За першої нагоди усі громадяни отримають чіткі інструкції про подальші дії. Нагадаю, Україна організувала 6 евакуаційних рейсів з Кабула, вивезли понад 650 людей. США остаточно вивели війська з Афганістану. З аеропорту Кабула вилетів останній військовий літак. Евакуація американських громадян і афганських біженців завершена. Талібан повністю встановив контроль над литовищем. Місія США тривала в Афганістані протягом 20 років. Війська ввели після теракту на башти Близнюки. За цей час загинули майже 2500 військовослужбовців і мирних жителів США. Понад 20 тисяч солдатів поранили. Завдяки цій військовій місії ліквідували Усаму бен Ладена і багатьох його поплічників з Аль-Каїди. І це нам дорого коштувало. Ціна склала 2461 загиблий військовослужбовець США та цивільний, а також понад 20 тисяч поранених. На жаль, це включно із 13 солдатами, яких убив минулого тижня терорист-смертник ІДІЛ. Понад 122 тисячі людей вдалося евакуювати з Кабула з кінця липня. Крім США та Канади, афганських біженців прихистили також кілька європейських країн, серед них Німеччина та Іспанія. США після завершення військової місії планують продовжити дипломатичну евакуацію. Водночас консульську допомогу відтепер надаватимуть зі столиці Катару Дохи. Ми будемо працювати над тим, щоб люди змогли безпечно покинути Афганістан. Я зустрічався з міністрами закордонних справ усіх країн Великої Сімки, а також Катару, Туреччини та генеральним секретарем НАТО. Ми обговорили, як будемо працювати разом, зокрема щодо відновлення роботи аеропорту Кабула у звичному режимі. Пам'ять 4 загиблих під Верховною Радою нацгвардійців вшанували на площі Конституції. 6 років тому вони загинули від розриву гранати під час сутичок поблизу парламенту. У жалобній церемонії взяли участь родичі, побратими, керівництво
Ради та представники Міністерства внутрішніх справ. Нацгвардійці вшанували хвилини мовчання та поклали квіти до меморіальної дошки. Нагадаю, сутички виникли в останній день літа у 2015-му. Агресивно налаштовані активісти протестували проти ухвалення змін до Конституції. На позачерговому засіданні депутати голосували за децентралізацію. Сутички сталися з силовиками, вибухнула граната. Справу тоді кваліфікували як теракт. 1356 нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 51 пацієнт помер, майже 1300 одужало. Найбільша кількість інфікувань у Києві, на Харківщині та Одещині, зазначили в Міністерстві охорони здоров'я. Кількість хворих на коронавірус стрімко зростає на Західній Україні, на Прикарпатті. В лікарнях вже навіть не вистачає місць у реанімаційних відділеннях. Жанна Дучак розкаже докладніше. До приймального відділення Івано-Франківської обласної інфекційної лікарні швидка привезла стесменниці літнє подружжя. Медики підозрюють, обоє хворі на ковід. Хворий є тяжкий, потребує оксигенотерапії, інтенсивного лікування. Супутньо має інсульт, що усугублює загальний стан. Але в реанімації місць немає, відділення переповнене. Тож чоловіка терміново відправляють до іншої лікарні. Медики розповідають, за останній тиждень фіксують різке збільшення кількості хворих на ковід. 9 швидких протягом півгодини приїхало в нашу лікарню, де ми госпіталізували пацієнтів. Половина з них знаходиться зараз у нас в реанімації. Тиждень назад у нас було в лікарні 14 таких хворих, зараз 65, як я вам сказав, за 5 днів. Наразі лікарня заповнена більш ніж на третину. Але якщо такі темпи збережуться і надалі, кажуть медики, то за тиждень-два всі 170 місць будуть зайняті. Тепер ми бачимо, останні дні вже було і 60, і чуть 80, тобто тенденція йде до збільшення кількості. Якщо у липні не було пацієнтів таких, то зараз по одному, по два, а останні дні вже і по три, і по чотири пацієнти госпіталізовуються. В Івано-Франківській міській лікарні зараз 30 пацієнтів, із них в реанімації двоє. Різке збільшення кількості ковід-хворих на Прикарпатті медики пов'язують із новим штамом – Дельта. Івано-Франківщина, Львівщина та Тернопільщина нині в лідерах серед областей за кількістю виявлених випадків. Дельта-вірус в 1000 раз є заразнішим, і концентрація вірусу в крові в 1000 раз більша, ніж дикого штаму того 19-го ковіду. Серед головних симптомів – шлункові розлади, головний біль, нежить та чхання. Пацієнти часто сприймають їх за ознаки алергії чи отруєння. Якщо весною кожен симптом, який з'являвся в наших пацієнтів, люди підозрювали в себе коронавірусну інфекцію, на сьогоднішній момент це все навпаки. Люди думають, що в них або алергія, або звичайна ГРВІ. І уже коронавірусну інфекцію пробує підозрювати наш терапевт. До того ж, медики звертають увагу на дуже короткий інкубаційний період нового штаму – до 3 днів, а також на швидке його поширення та заразність. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Примусової вакцинації для освітян в Україні не буде, таке пообіцяли у МОЗі. І додали, є постанова Кабміну, яка чітко регламентує, у яких випадках може працювати заклад освіти. На тепер щеплення від коронавірусу отримали майже 30% освітян. Водночас, якщо регіон не перебуватиме у зеленій зоні, то заклади освіти зможуть працювати за умови наявності щеплення у щонайменше 80% працівників. У ці хвилини Соснівський районний суд Черкас обирає запобіжний захід бабусі Андрій Калясова. Жінці інкримінують статтю «Залишення в небезпеці». 24 серпня Вікторія Алясова викликала швидку до свого 7-річного онука, який був непритомний. Вона заявила, що напередодні дитина впала з гори цегли і травмувалася. Кілька днів бабуся самостійно надавала йому допомогу, та під час шпиталізації медики виявили у малечі гематому головного мозку, численні забої, садна, рвані рани та пролежні. Поки за життя дитини борються лікарі, бабуся у суді клопоче про проведення закритого засідання. Мовляв, не хоче розголошення деталей її приватного життя. І попри суспільний резонанс справи, суддя таки задовольнила клопотання. Пресу попросили залишити залу засідань. Сама ж Вікторія Алясова коментарів журналістам не дає. Вы с нами поспілкуєтесь сьогодні? Нет, никаких интервью, никаких видеосъемок, никаких распространений СМИ. Черкаська окружна прокуратура вчора звернулася до суду із клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Оскільки більш легкі запобіжні заходи не зможуть забезпечити
розумність строків досудового розслідування і належність його проведення. Клопотання підозрюваної Лясової Вікторії Леонідівни про розгляд закритому судовому засіданню задовольнити. Ухвала скарження не підлягає. Газова атака в лікарні Рівного. Травмований пацієнт вклав на лікарняне ліжко свого рятівника. Медики налякані. Чому на допомогу лікарям не приїхала охорона? І коли від агресивних пацієнтів захистять медперсонал? Сніжанна Сидорук з'ясувала. Це кадри з приймального відділення міської лікарні Рівного. Дівчина лається, лікар намагається її вгамувати, поряд її товариш стікає кров'ю. Згодом відістає газовий балончик і за спини подруги бризкає в очі медику. Що ти наробив? А це вже сам потерпілий травматолог, розповідає, тієї ночі пацієнта з різаною раною привезла до лікарні швидка. Хотів його оглянути, тому що в нього лежала давляча пов'язка і жгут. Хотів його розмотати, подивитися, оглянути його, на що я наразився, на грубість, на обзивання, погрозу, чомусь не поняв. І почалося, таке рукоприкладство. У результаті допомога знадобилася самому лікарю. Нині він лікує хімічні опіки очей. Не може відійти від побаченого тієї ночі чергова медсестра Єва Ратнікова. Пацієнт, каже, був п'яний і неадекватний. Кров на стінах була, на потолку була, на вікнах була, везде і всюди кров, на підлозі. І він спеціально бризгав тою кров'ю кругом, і на стіл, і кругом. Його вгомонити не можна ніяк було, поки не приїхала наряд поліції. Із приїздом поліції, кажуть медики, пацієнту все ж вдалося перев'язати рани. У шпиталення він не потребував, не затримала дебошира і поліція. Нині його особу встановили. І 24-річному жителю Рівного інкримінують хуліганство. Він показував якесь посвідчення, але насправді перевірили по всім наявних базах, і він не є працівником СБУ. Уже притягувався до кримінальної відповідальності. Випадки агресії з боку пацієнтів тут чи не щодня. Двері б'ють, одноразово поломаний УЗД-апарат, електрокардіограф, тому що вони його хватають і б'ють. Просимо допомоги, щоб була цілодобова охорона, або хоча б, щоб пост поліції чергував на території лікарні. Приймальне відділення обслуговує приватна охорона, приїжджає за викликом, та під час кривавого дебошу до неї не додзвонилися, розповіли лікарі. Нині міркують, чи розривати з цією компанією договір. А на цілодобу охорону у медзакладі, запевняють, грошей не мають. І ми стараємося першочергово виплатити зарплату лікарям, надати невідкладну допомогу людям, які потрапили до нашої лікарні. І цих грошей категорично не вистачає, щоб забезпечити повністю все і охорону, і лікування. Хто охоронятиме лікарів, найближчим часом мають спільно вирішити з поліцією та міською владою. Агресивному молодикові правоохоронці мають оголосити підозру. За хуліганство в лікарні та напад на медика йому загрожує до 5 років за ґратами. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. 229 населених пунктів у 3 областях знеструмлено в Україні через негоду. Вирвав в Боровії і в Києві. Ввечері здійнявся сильний вітер із дощем та градом. Деякі вулиці затопило. У місті досі чимало повалених дерев та стовпів. З перебоями працював електротранспорт, залило деякі станції метро. Окрім того, в одному з мікрорайонів після удару блискавки загорілася електрощитова. ЄС вніс США та ще 5 країн до червоної зони. Йдеться про Ізраїль, Косово, Ліван, Чорногорію, Республіку Північна Македонія. А відтак мандрівникам доведеться проходити карантин і здавати додаткові тести на COVID-19. Нові правила ввели через епідемічну ситуацію у цих країнах, проте вони не стосуватимуться вакцинованих туристів. Ба більше, окремі країни ЄС мають право самостійно визначати прикордонну політику. Наразі у переліку зеленої зони ЄС лишаються 18 країн, зокрема й Україна. Албанія посилює карантинні обмеження. Причина – поширення штаму Дельта. В країні діятиме комендантська година з 23 до 6 ранку. Масковий режим залишається обов'язковим у громадських приміщеннях. Та тепер порушники платитимуть штрафи. Від 28 до 48 доларів – фізичні особи та від 1000 до 7000 – підприємці. Також владі анонсували, що незабаром вакцинація стане обов'язковою для певних верств населення. У Сполучених Штатах визначилися з новою кандидатурою посла в Україні. З такою заявою виступив колишній посол США в нашій державі Вільям Тейлор.
За його словами, в адміністрації Джо Байдена вже знають, хто обійматиме посаду, однак ім'я посла наразі не розголошують. Після оприлюднення кандидатуру передадуть до Сенату США, і там мають відбутися слухання. На думку Тейлора, перед новим послом стоятиме важливе завдання – зміцнити зв'язки між урядами США і України. Один із найпотужніших ураганів за останні півтора століття наробив лиха на південному сході США. Ейда, так назвали цей циклон, вже пересилила гори, звісно, Катріну, яка знищила той самий регіон рівно 16 років тому. Як і тоді, у центрі стихії опинився Новий Орлеан, подробиці розкаже Вікторія Парфенюк. О, Боже! Ніби іграшковий, зносить дах у одній з лікарень штату Луїзіана у США. Так, ураган Айда вирує на східному узбережжі країни. Йому вже надали четверту категорію потужності із п'яти можливих. Вітер зі швидкістю 240 кілометрів на годину зносить усе на своєму шляху. Зруйновані будинки, вирвані дерева, розірвані лінії електропередач. Буревій уже залишив без світла понад мільйон жителів штату, а також найбільше місто регіону – Новий Орлеан. Я вірю у своє місто. Впевнена, нам вдасться втриматися. Єдине, чого боюся, щоб ця буря не стала черговим ураганом Катріна. Сподіваюся, що цього не відбудеться знову. Айда несе за собою руйнівні повені. Вода затоплює дороги та будівлі з неймовірною швидкістю. Від натиску стихії течія річки Місісіпі змінила напрямок руху та почала текти в зворотній бік. За 20 кілометрів від Нового Орлеану не витримала дамба. Тамтешніх жителів екстрено евакуюють. Умови змінюються так швидко. Очевидно, ситуація з ураганом Айда дуже небезпечна. Імовірно, що найближчі 24 години будуть руйнівними для нашого штату. Про ураган американців попереджали заздалегідь. Тисячі людей кинулися до вокзалів і аеропортів. Та втекти від негоди вдалося не всім. Понад 200 рейсів скасували ще напередодні. Ми намагалися покинути Новий Орлеан, шукали будь-який рейс, куди завгодно, але деякі з них скасували, а квитки на інші розкупили. Певно, нам так і не вдасться покинути місто до середи. Водночас інші мешканці взялися укріплювати свої будинки та запасатися харчами й паливом. Підготувалися до наслідків стихії і рятувальні служби. Облаштували тимчасові укриття. Ми заздалегідь підготували все необхідне. Зокрема, 2,5 мільйони страв та 3 мільйони літрів води. У нас є генератори і ми постійно на зв'язку з постачальниками електроенергії. Ми повинні бути готовими до того, що відновлення займе багато часу. Декуди кілька тижнів. Ураган Айда вдарив у той же день, що і Катріна 16 років тому. Тоді, у 2005-му, через буревій прорвало дамбу поряд із Новим Орлеаном. Частину міста затопило. Майже 2000 людей загинули. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Банда грабіжників влаштувала набіг на кілька банків у Бразилії, а також заклала 14 бомб. Троє людей загинули, зокрема, один підозрюваний. Інцидент трапився у місті Арасатуба. У пограбуванні взяли участь понад 20 людей. Після злочину крадії захопили кілька заручників. Їх використовували як живий щит. Декілька машин лиходії підпалили, аби до них не дісталися. Злочинці також використовували безпілотники для спостереження за рухом поліції з повітря. Трьох підозрюваних вже вдалося затримати. Євросоюз і далі відгорожується від Білорусі парканом. Слід за Литвою. Високу колючу загорожу зводить і Польща. Яка ситуація на кордоні і яку відповідь режиму Лукашенка готує Євросоюз, розповість наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Уже майже місяць ці афганці живуть просто небо на кордоні Польщі та Білорусі. У них немає їжі, води та навіть доступу до туалетів. Ці люди втекли з країни ще до приходу талібів. У Білорусі вони отримали візи і сподівалися попросити притулку в Євросоюзі. Але Польща відмовилася їх прийняти, бо у біженців при собі жодних документів. На нашу думку, ці мігранти перебувають за межами Польщі. Вони на білоруському боці. За законом, вони не біженці. Вони економічні мігранти з Близького Сходу, яких спеціально привезла в Білорусь мінська влада. Хоча ігнорувати знедолених людей Варшава теж не може. Тим паче, що частина з них зараз серйозно хвора. Кілька разів із польської сторони намагалися передати гуманітарну допомогу мігрантам. Але білоруські прикордонники усе розвертають. Ось кадри, як із базовими продуктами
ногами для нещасних намагався проскочити один із польських депутатів. Я намагався підбігти якомога ближче до них. Усього зробив 3 забіги і щоразу підбирався ближче, але і прикордонників ставало щоразу більше. Щоб не допустити незаконного перетину, Польща зводить високий паркан з колючого дроту. А на охорону місцевості перекинули близько 2000 військовослужбовців. За кілька останніх місяців у десятки разів збільшилася кількість біженців з Іраку та Афганістану, які намагаються потрапити до Євросоюзу. Маємо справу зі спеціально підготовленою провокацією режиму президента Лукашенка. І ми змушені захищати свій кордон у відповідь на ці дії. Лукашенко наказав прикордонникам більше не зупиняти біженців, які прямують до Європи через Мінськ. Це його відповідь на санкції, які ЄС запровадив після торішніх виборів у Білорусі та жорстокої розправи тамтешньої влади над опозицією. Брюссель же вважає дії Лукашенка шантажем і обговорює нові санкції. Маємо надіслати чіткий сигнал не лише Білорусі, а й кожному диктатору, який вдаватиметься до такого інструменту, як міграція проти Євросоюзу чи будь-якого члена блоку. Цей метод не просто недієвий, він викличе сильну відповідь. Литва пропонує додати до санкційного списку тих білорусів та компаній, які допомагають мігрантам незаконно перетинати європейський кордон. Навряд чи прикордонний конфлікт із Білорусію вирішиться найближчим часом. Адже після приходу Талібану до влади в Афганістані наплив біженців із країни лише зростатиме, а кінцева мета більшості – потрапити саме до Євросоюзу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». 30 кілометрів за годину. У Парижі запровадили нове обмеження швидкості для автомобілів. Так, сподівається покращити безпеку дорожнього руху та знизити рівень шуму у місті. Водночас обмеження не поширюється на об'їзні дороги. Також нове правило не стосуватиметься й окремих бульварів. Там водії зможуть розігнатися до 50 кілометрів за годину. Вантажний космічний корабель «Cargo Dragon» компанії Elon Musk SpaceX успішно пристукувався до Міжнародної космічної станції. Стартував апарат зі східного узбережжя США 2 дні тому. У НАСА зазначили, корабель доправив понад 3 тонни продовольства, а також обладнання та матеріали. Їх космонавти використовуватимуть для наукових експериментів. Це вже 23-й запуск «Cargo Dragon» до МКС. Майже 2 десятиліття без ядерної зброї. 1994 року Україна підписала Будапештський меморандум про гарантії безпеки. І вже на початку 21 століття позбулася одного з найбільших ядерних потенціалів на планеті. Сьогодні від нього залишилися самі згадки і музей. У ньому побувала наша Марина Михайловська. Олександр Сущенко веде туристів територією колишньої бойової позиції ракетного полку. Він, як і всі гіди музею, колись тут служив. Я закончил свою службу, вышел на пенсию уже, то есть я военный пенсионер, и после окончания службы уже решил вернуться работником сюда, в этот музей. Потому что как бы я с детства знал эту службу, у меня отец прослужил в этой ракетной дивизии всю свою жизнь, я пошел по его стопам, закончил военный университет, и потом уже попал служить как раз в эту дивизию. Музей має понад 24 тисячі експонатів. Смертоносні засоби ураження, ракетні двигуни на точне обладнання, системи космічного зв'язку. Але все у неробочому стані. За Будапештським меморандумом Україна не може мати ядерної зброї. Ще 20 років тому на цій стратегічній території мали право перебувати лише обрані. Зараз доторкнутися до ракетного обладнання може будь-хто охочий. Один із найцінніших експонатів – ракета «Воєвода» або «Сатана». За часів СРСР Україна мала лише цей навчальний екземпляр, хоч і виробляли їх у Дніпропетровську. Щоб уничтожити цю ракету, необхідно 50 протиракет. Неможливо чисто технічно. Площадь пораження однієї такої ракети – 300 тисяч квадратних кілометрів. Із 180 ракетних шахт в Україні збріглася тільки одна – в музеї. У ній на глибині 40 метрів під землею розміщується, як в бункері, командний пункт. Аби потрапити до пункту управління, треба пройти декілька ступенів захисту. На кожних дверях свій пароль та код. У невеличкому приміщенні за пультами цілодобово працювали 2 людини. Саме вони в разі відповідної команди могли розпочати ядерну війну. Расчет, внимание, пуск. Пошла пусковая катаграма. Бойовий режим. Це 10 наших ракет. План – це куди наші ракети повинні йти.
На щастя, жодної ракети з території України не випустили. Але пускова установка завжди була напоготові протягом десятків років. Таких музеїв у світі лише два. Тому до українського активно приїжджають також іноземні туристи. Я прочитав про це секретне місце в інтернеті. Хотів побачити ці всі технології. Адже Індія, ймовірно, мала якісь технології, скопійовані для своєї армії. Аби оглянути експозицію, знадобиться декілька годин і мінімум 150 гривень на квиток. Колишня ракетна база стоїть на межі Миколаївської та Кіровоградської областей. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на «Інтері».